Всім привіт, вітаю на каналі Світ Ігор. Сьогодні продовжуємо проходити STARFIELD. Якщо дивитесь стрім в прямому ефірі, запрошую вас в чат. Буду радий з вами поговорити і поспілкуватись. Якщо дивитесь в запису, передаю привіт, залишайте свої коментарі, з задоволенням їх почитаю, залюбки на них відповім. Так, власне, продовжуємо проходження фракційних квестів. Сьогодні продовжуємо проходження квести такої фракції, як об'єднані колонії, і в нас квести їхнього структурного підрозділу, який називається Військово-морські сили. В цьому їхньому структурному підрозділі ми виконуємо квести по знищенню багряного флоту. Така от наша головна задача на даний момент в цілому. Нагадаю, що сюжет я вже пройшов, і після цього приступив до проходження квестів від різних фракцій. Зараз в мене в пріоритеті проходження квестів фракції якраз таки військово-морські сили. Тобто підфракції військово-морських сил. Це підфракція в нас об'єднаних колоній. Бо об'єднані колонії це загальна фракція, і туди входить купа маленьких фракцій. Так, це я де знаходжусь зараз. Що це мені потрібно? З агентом. Та ні, цей квест я поки не буду виконувати, то мені потрібно зараз йти в інше місце. Зараз ми з вами перемістимось туди, куди потрібно. Так, квест називається найкраще, що є. І оце зараз якраз таки його і проходимо. Телепортуємось на посадковий майданчик, і звідти вже можна буде відправитись до квестодавців. Так. Ага, нам ось сюди. Космодром потрібно. Так, ага, он квестик показується. Це ми зараз будемо продовжувати квест. Ага, блін, тут ще й паркан, я його не помітив зовсім. Це ми зараз будемо продовжувати проходження квеста, який, власне кажучи, починали на одному із минулих стрімів, але потім ми його з певних проблем не змогли пройти. Зараз вже все виконали, підготувались і можемо спокійно йти його проходити. Так, перемістимось нагору. Тут нам потрібно знайти місцевого капітана, так сказати. Тут нам потрібно на другий поверх іти. Зараз знайдемо швиденько другий поверх. Вон недалеко прохід у нас має бути. Так, і десь тут, здається, в кінці, я пам'ятаю, був прохід на другий поверх. Ага, ось. Hello. All right, a few things to note. When we get to the checkpoint, UC military will be hailing us. Let me do the talking. Pretend you're a piece of cargo if you have to. Так, одну хвилинку. Не повинно бути. А, ну це ми пропускаємо цей діалог. Ми цей діалог уже слухали на минулих стрімах. Так, поїхали. All right, then get comfortable. We leave for SY920 immediately. Так, зараз сядемо сюди, подивимось цю всю сценку. Якраз поки вони підготують, запустять це все діло, перемістяться. Ми трохи зачекаємо, так сказати. We'll graph jump to SY920 from here. Don't worry about your personal ship, the fleet will make sure it's secure. You can take this time to prepare. Just try not to bother my pilot while they're flying. Don't worry, Captain. I've spent half my life walking and chewing gum at the same time.
I can handle a little banter. Sounds like you're putting in a request for double duty. Captain, I retract my earlier statement. For the record, I don't even like gum. Noted. Just get us there safe. Roger that. Так, цей моментик зараз подивимося, бо його не скіпнеш. Да і, в принципі, моментик в цілому прикольний. Тому подивимось, нехай буде. Так, це ми щойно перемістились за допомогою гравідвигуна до потрібної нам станції. This is Captain Juan Daiyu, cargo class ship ID UC7938, requesting permission to dock. Identity confirmed. Prepare your ship for scanning. You're cleared to dock at docking bay 2. Looks like we're clear. We'll talk more once we're docked. Так, треба встати. Щас поговоримо. Be patient. Save the chatter until after we're docked. А, треба спочатку почекати, поки вони застикуються, і потім уже будемо розмовляти. О, тепер можна поговорити. Okay, we're in. First things first. The station is enormous, with checkpoints everywhere. To get past them, you'll need a military uniform. And to get a uniform, you'll need to get to the barracks. There should be a way through the vents. You can get to them via the maintenance door downstairs. There's an intercom there as well, where we can make contact. Once you get a uniform, it should be fairly easy to find an elevator to the command bay. But if at any point your cover's blown, I'm gone. Так. Так. I would Все hope not. скіпаємо. Про це ми вже говорили. Yes? І тепер нам потрібно, власне кажучи, спуститися. Спуститися і потрапити на станцію. Тут я, чесно кажучи, ага, це сюди йшов. Противники одразу всі, Loading and unloading orders. Stay clear of the military barracks. всі одразу, Cargo власне haulers кажучи, are агряться на restricted to the мене. cargo bay. We need a lot of cargo to keep a station this size running. Так, одну хвилинку. Do your job, keep your head down, and we won't have trouble. We need a lot of cargo to keep a station this size running. Do your job, keep your head down, and we won't have trouble. Cargo haulers are restricted to the cargo bay. Так, одну хвилинку треба відійти, зараз повернусь.
Так, стрімер на місці, вибачте, довелося відійти. Продовжуємо ігру. Так, нам потрібно зараз добратись до склада, як я розумію. Тільки от проблема в тому, я не знаю, це можливо або баг, або щось незрозуміло. На мене вже агряться. Я бачу, що вони вже мені вважаються противниками. Хоча, по ідеї, цього бути, ну, не знаю, чи це така фішка, чи це реально баг, типу, я гадки не маю. Нам по факту потрібно зайти на склад, десь взяти військову форму. Ну погнали, я не знаю, як тут стелс працює. Раніше я за стрімом проходив деякі місії. За стрімом проходив корпорацію Ryzen, і там були місії по стелсу. Я їх проходив, працювало нормально. Стелс працював. В принципі, подивимось, як буде зараз в цілому. На цій території на мене поки не агриться. О. Так. На цій території на мене поки не агриться, но, наскільки я пам'ятаю, за цими дверима на мене починають одразу агриться, тому треба тут зберігатися обов'язково. Так, треба мені, власне кажучи, знайти уніформу. Зберігаємо гру. В принципі, коли раніше грав, стелс працював. І як воно буде зараз, то перевіримо. Вскриваємо. Так, що в нас тут? Ага. Це, напевно, сюди краще буде закинути. Ну і, в принципі, на цьому все. Заново починаємо. Да, помилився. Це буває. Так, це по-любому сюди. Так, це сюди, це сюди. І оце, по ідеї, має ось так ось стати. Так, дверку відкрили. Ідеально. Так. Збереження окремо робимо. Чекаємо, поки охоронець пройде, і потім залітаємо всередину. І ще як варіант, у нас є тут певні штуки. О, шум від руху мінус 50%. Використовуємо цю штуку. Буст використовуємо цей. Ми отримуємо певні бонуси. Таким чином. Так, супер. Ну, зараз набагато краще, ніж тоді, коли я з Андреєю був. Тому що Андрея тоді на них агрилась, і воно дуже сильно заважало. Зараз ніхто не агриться, і вони, бачите, спокійно реагують. Це уже стелс працює нормально, все чітко. А ці персонажі на мене були агресивні, тому що я зайшов, типу, на охоронювану територію. І, власне кажучи, тому мене вороже сприймали. В принципі, якщо все чітко робити, тут це місія. Місії по стелсу в цій грі краще робити. Я не прям краще, прям 100% рекомендую робити без напарників, бо напарники будуть дуже сильно заважати. Вони не пристосовані до стелс місій, уви. Тому рекомендую, власне кажучи, діяти соло в таких місіях. Де в нас тут порожньо, отлично. Частіше зберігаємось, щоб не запороть, так сказати. Так, там, по-моєму, нікого, там, по-моєму, також нікого. Охорона може бути всюди. Так, уніформа... О, прапорщика, офігенно. Так. Знайшов маскування, так сказати.
Так, комп теж можна використати, подивимось, що там цікавого буде на компі зараз. Так, по ідеї тепер ж можна без стелса, да, грати? По ідеї, да. А ну-ка. Ну, перевіримо якраз. Збереження обов'язково зараз також зроблю. Так, а ну-ка, народ, щас ще одну хвилинку, вибачте, треба відлучитися. Так, стрімер на місці, продовжуємо. Вибачте, довелося знову відійти. Так, що тут у нас? Так, по ідеї, тепер як я вже такий... О, тут я навіть бачу лут можна брати. І він не буде, типу, краденим. Да, тут навіть лутатися можна офігенно. Типу, костюм прапорщика одів і можна обносити. Нормальна тема, мені подобається.
Прикольні такі квести по стелсу. Чисто зайшов, костюмчик стирив і вже як свій чисто ходиш. Да, реально. Прикол. Головне, щоб не запідозрили, коли з мішком буду виходити, що то тут не так. Ну я їжу заберу в першу чергу, щоб чисто хілитися, коли мені будуть урон наносити. Патрони можна забрати, ці штуки дорогі теж заберемо. Книжечку за 90 гривень візьмемо. Нормально, вже можна лутатися чисто, як, все як і потрібно. Так, це сюди вкидуємо. Потім. Так, а тут я вже далі не подумав, що куди вкидувати. Да, тут я провтикав трошки зі взломом. Я, чесно кажучи, не впевнений, що я тут щось цінне супер найду, но... Скриємо, заради Бога вже. Це ось так, по ідеї, проблем не буде, та, супер. Заберемо там кефір, попався. Да, вони не агряться на мене, все, я тепер як свій. Відійди від мене, будь ласка. Головне не заговорить з ними, бо точно поймуть, що тут не так. Там мені потрібно буде ключик забрати. В одного з працівників. Так, можна через вентиляцію тепер пробігти, як ми сюди і заходили, так і вийдемо. Цю штуку вскриваємо зараз, звісно ж. Хоча там, по ідеї, десь мав бути прохід нормальний, адекватний. Я його просто не помітив. Це сюди. Сюди одиничку вкидуємо. Так, тут у нас що? І ось так. Супер. Так, оцей весь лут тепер же ж нам належить, типу. Ну, тобто ми його можемо без перешкод брати. Це отлично взагалі шикарна річ, яка трапилась. В принципі, ця місія має пройти без будь-яких проблем, я бачу, і ускладнень. Тому що ми вже діємо, ну, як потрібно по стелсу, все як нам і завіщала гра. Все, я, по-моєму, одмички всі свої витратив, да? Це останнє. Я, напевно, її не буду витрачати. Напевно, залишу, нехай буде. Може, десь от можна полутати відмички? Бо в мене вони скінчились уже. Все, хана. Без відмичок сидю. Треба піднятися нагору, подивитися тут, може десь знайдемо. Так, тут поки що не бачу, на жаль. Сюди не попасти взагалі. А тут у нас що цікаво. Ага, оце мені сюди потрібна карта. А в мене вона вже є, виявляється? Це не та карта. Мені потрібна інша ж. Це я щось не те заюзав. О, да, от сюди мені якраз таки можна. Отлично. Так. Ага, ось цю штуку треба заюзати зараз. Інтерком. Так, я дійшов до командного відсіку. Good. And no alarms or warnings on the comms. Music to my ears. If you found a uniform, be sure to put it on. That'll provide some cover. Don't know what you're after, but I'm guessing there'll be another checkpoint. This far down, you might need a clearance code. Я можу використати форму, яку підібрав, і пройти повз охорону. I don't like deliberately
a bad idea. The uniform won't be enough though. You'll need to find a computer with the code. Try the security office. They likely have a computer there that has what you need. Going dark for now. We'll talk again once you've located your target. Ну тут, в принципі, логічно. Так, треба коди отримати. Де тут у нас? А ну-ка. Ось перший. Давайте оцей кодик заберемо. If you're 15 minutes early, you're still 10 minutes late. You lost, Ensign? Я там не треба, мужик. Не зволікай. Почим даром. Зламуємо комп. Як бачите, відмичка мені знадобилась реально. Тільки потрібно все чітко зламати, щоб, власне кажучи... Ага, ось так. Тепер ось так. Блін, одну хвилинку, зараз треба відійти, почекайте. Так, стрімер тут, продовжуємо. Так, є, отлично. Стривайте. Блін, боже, як же ще тупанув. Ото курва. Так, завантажуємо. Блін, я скіпнув випадково взлом, зараза. Не звернув увагу. Так, ідемо сюди. Знову по інтеркому говоримо. Captain Huan Так, це все скіпаємо. We found a uniform. Don't know what you're after, but I'm this far down. You might.
Так, це теж я вибирав, пам'ятаю. Uniform won't be. Try the secure going dark for now. Так, отлично, зараз йдемо туди же і взламуємо ту штуку. Тоді в мене просто відмичка, я її зафейлив. Треба взламати нормально. Так, а тут може теж відмички. Ага, тут лежали, отлично, от і я дурень. Ну все рівно, відмички треба економити наразі. Так як у мене це. Вони вже закінчуються, так що економимо їх. Особо не витрачаємо. І ось ще одна, отлично. Трошки відмичок підназбирав, уже проще буде. Так. Тут треба прорахувати зараз цей момент теж обережно. Тут, в принципі, вже прораховано, супер. Тепер тут залишилось. Тут також не тяжко. Так, тут нам потрібно перевірити. Давайте це все передивимось. Ага, тут те, що треба знайти, знайшов. Ну я все перепровірю на всякий випадок. А ну стривай. Це мені сюди потрібно, да? А ні, сюди мені не потрібно, йдемо, виходимо. Так, зараз в цей відсік, виходить, да. Need your clearance code, Marine. Так, стоп. У мене є код. All right, Ensign, let's hear it. Ото курва, а я не пам'ятаю, який код. А ну-ка, чекайте. Оце я, блін. Я не записав. Код-то який? Алло. Блін, ви серйозно? А як мені? В замітках теж немає. Блін! Не сфоткав код, тепер заново йти дивитися. Ні, ну це, звісно, перевірка в них топова. В реальному житті мене б уже б спалили. Сань, привіт, мої вітання. Радий тебе бачити, а в мене чомусь чат не відображається на телефоні. О, перезапустив, тепер відображається. Привіт, Сань, привіт, мої вітання, радий бачити, приєднуйся. Вітаю. Коротше, у мене на телефоні чомусь з чатом уже другий стрім проблема, що повідомлення не відображаються, не знаю, в чому біда. Доводиться часто перезапускати чат, щоб повідомлення показувалось. Так, треба, значить, зараз буде кодики записати всі. I don't recognize your faces. Я пам'ятаю оцей перший код. AH. Ого, господи, тут ще треба вгадати, який з них. Серйозно? Так, значить, зараз тоді в чат напишу ці коди, щоб не забудь. Так, одну хвилинку, треба занотувати цю всю хрінь. Так, перший код пішов. Зараз одну хвилинку коди запишу, бо там провірка, всі діла. Це, по ідеї, цього мені должно буде вистачити. А ну-ка зараз перевіримо. Бо коли я цей код подивився, тоді мені завдання зарахувало. Ну тут, звісно, провірка топова. Мене б уже по факту мали б застрелити за таке. А я просто пішов спокійно код подивитися. All right, Ensign, let's hear it. Оце, саме перший. Sorry, Ensign, code doesn't match. В сенсі не збігається. Ти, курва, жартуєш? Need your clearance code, Marine. Це ж я щойно його бачив, All цей right, код. Ensign, let's hear. Sorry, Ensign, code. Щас просто, це просто геніально. Ну, це, звісно, з боку Бетхезди жорстка All right, недоробка. Ensign, let's hear it. Такого не повинно бути, мене вже б мали пов'язати би за таке. Ну це Sorry, реально. Ensign, code doesn't match. Need your clearance code, Marine. Це забавний квест.
Ну це неправильно зроблено. Тут вже повинні були мене пов'язати, коли я ще від нього відвернувся і пішов дивитися коди. Sorry, Ensign. Code doesn't. Почекайте, якщо не збігаються, який курва код? Need your clearance code, Marine. Ви що, на приколі? All right, Ensign. Let's hear it. You're clear, Ensign Zaremi. Останній? А чому останній? Там ж... Ну це, коротше, дивно якось завдання це спрацювало. Зараз ще раз піду передивлюсь на всякий випадок. А ну-ка, почекайте, мені просто цікаво. Це, по-моєму, оцей був код, да? Да, по-моєму, оцей код був. Дивна. Коротше, дивна історія, ладно, неважливо. Йдемо далі. Ну да, тут трохи не доробили вони. Тут взагалі жахливо зроблено цей момент. Їм треба це фіксити. Ну не знаю, чи будуть вони це фіксити чи ні, але по хорошому рахунку це треба пофіксити. Це взагалі не потрібно було робити в такому вигляді, як воно зроблено, тому що, ну, логічно подумати, це реально маячня. Типу, такого не може бути, щоб людина пройшла на секретний об'єкт. Ну ладно, я там по стелсу пройшов, да, маскування, всі справи. Це окей, це таке... Stop right there, Ensign. All right, Ensign. Why aren't you at your post? Who's your commanding officer? Only authorized personnel are allowed here. Переконання. Я підпорядковуюсь безпосередньо командиру на тарі. Only senior officers report to the commander. Something doesn't seem right. Зараз ми його переконаємо. Так, використовуємо скіл дипломатії, гей, а я про тебе не чув. Всі про тебе гарно відгукуються. Pretty sure that's all just Не talk. спрацювала моя дипломатія. Вибач, я новенький, мабуть, ми ще не знайомі. Yeah, I remember now. Так, Glad you спрацювало. understand the position I'm in here. Тут, да, ну, оцей от момент зараз правильно зроблений. Я згоден, да. Він помітив, що хтось незнайомий прийшов там, і він почав мене допитувати. Це понятно. Ну, зараз я його, звісно, переконаю, бо в мене переконання прокачано, це окей. Ну, з тим мужиком, який код приймав, це, бляха, я не знаю, це жесть. Там мали трохи інакше той момент зробити. Там мала бути одна спроба чітка, щоб називати код. Якщо ти називаєш, тебе пропускають, якщо не називаєш, по тобі відкривають огонь. Оце мало бути так. Но коли я з ним балакав, ви бачили, я декілька спроб використав, і я не з першої спроби код назвав. Ну такого реально не повинно бути. Якщо якась помилка, я вважаю, на таких об'єктах повинні тебе затримати і перевірити все. Документи, там, хто ти, там, всі моменти перевірить. Ну не так, як тут зробили. Тут уж вибачте. Тут уж, відверто кажучи, дуже поганий момент був. Ось тепер ми дещо зрозуміли, друже. I'm still willing to talk. Fine, I'll let you go, Ensign. But as soon as you're done with your task, you should return to your post. Так, і нам потрібен ось цей комп, виходить. Можна ще ось це все позабирати. О, тут аж дивіться, заховали від мене йогурт і моркву. Так, а це в нас що цікавого такого? Відчинити двері. Угу. Супер. Дверки відчинив. Так, мені треба оцей комп'ютер тепер. Так, отут всю інформацію читаємо. Так, нам треба в інженерний відсік тепер, виходить. Тут ще теж можна полутатися, як я бачу. Відмичка? Отлично, відмичку візьму обов'язково. Так, оцю штуку зараз скриваємо.
Так. Блін, а що цікавого нічого у вас тут немає, так? Ладно, неважливо. Та, до речі, як бачите, краще до них дуже близько не підходить, бо можуть все ж таки спалить, що, власне кажучи, не свій тут входить. Тому краще обережніше себе вести. А тут... Так, стривайте, я ж тут... А, да, я тут був. Це я вже проходив ці локації. Так. Правильно. Ага, тепер можу в цю секцію попасти, виходить. Супер. Так, і тепер... Треба знайти зараз переговорний пристрій. Це не обов'язково, але знайдемо. Поговоримо. Ти справді йдеш? Але я твій вантаж. I'll need to send word to Delgado anyway, if you don't get off that station. But it looks like you'll need to find your own way off the ship. That doesn't mean you're trapped. On a station this big, there are bound to be other vessels you can steal. As a member of the Crimson Fleet, I trust you can handle that. Я думав, ми в цьому разом. First lesson in being a rookie. You share the loot, but not the risk. Good luck. If you make it out alive, next time you're at the Nova, I'll buy you a drink. От це мене киданули, звісно, так киданули союзнички. Так. Надо шукати корабель, значить, буде ще. Оце нам роботи підкинули. І треба запасатися їжею. Бо ми тут надовго. Ланчбокс заберемо цей з собою. Я думаю, він нам явно знадобиться. Так, окей, ну тоді погнали. Будемо шукати звідси вихід. Можна ось так ось скоротить трошки. І нам потрібен оцей ось професор. В нього треба дещо буде зараз випитати, я так розумію. Або забрати. Здається, в нього карточку потрібно забрати. Results in risk increased by a magnitude of 2. But we won't tell Commander Natar. What she doesn't know won't kill her. Wait, who are you? Why are you in here? Did you not see the sign? Ви відповідаєте за проект Є86, не знаю, як це правильно прочитати. Прочитаю, як прочитав. Oh, yes. I've been studying decryption of all types for quite a long time. Probably since before you took your first crab jump. Signal protocol, quantum ratchet symmetry, interleaving data extrapolation. You name it, I've lectured on it. I've probably forgotten half of it, but I definitely knew it once. Я зі Служби безпеки. Віддайте мені комспайк. The comm spike. But I can't just hand it to you. It's a module for a ship. It's attached Прикольно. to a prototype in one of our docking ports. We're still in the testing phase, running decryptions across a variety of signal types. But the results so far have been very promising. It can even interpolate signal data lost in the retrieval. It really is a wondrous technology. Так, можемо використати, власне кажучи, наш скіл систем безпеки. Привіт, Володь, героям слава, мої вітання. Радий бачити, приєднуйся.
Comspike – це корабельний модуль, виявляється. Well, yes. In the same way the Almagest is a book on constellations and a supernova is an explosion in space. The greatest scientific minds the UC has to offer did not congregate to this station to build just a module. The brightest engineers in the settled systems did not get transferred to this station to build just a module. Та це для ігри потрібно було, Володь. Так, системи безпеки використовуємо скіл. Дешифрування на такому рівні має величезне військове застосування. Не дивно, що ним зацікавлені об'єднані колонії. Yes, it's not quite cracking the Enigma code, but it will give us a significant tactical advantage. We'll be able to infer everything from battle plans to meal consumption. Not that we'd care about that sort of thing, outside of the effects of diet on combat readiness. And yes, there are certain kinks to be worked out, missing parts and the occasional traumatic injury here and there, but it's all part of the adventure. Схоже, він ще не зовсім готовий. Oh, it's ready. We're long past the inference stage. Statistical models can only go so far. And now that we've corrected the prior mishaps, it's time for real flesh and blood pilots to stress test the systems. The kind unafraid to make the necessary sacrifices. In short, I've requested a full squadron of these brave and fearless Marines to be transferred to the station. They'll give the prototype a final run, and provided there are minimal casualties, we can present our findings to MAST. Можемо використати наш скіл космонавт. Якщо щось піде не так, я добре орієнтуюсь в космосі, тож я ідеальний пілот і випробувач. Це в нас скіли наші певні дають нам можливість використовувати певні нові варіанти діалогів в розмові. You do seem to have increased resistance to hypoxia. I can tell by your breathing patterns and your cavalier attitude. We need to get you on the next test flight immediately. You'll need a uniform and a terminal password to authorize a flight and get past Natara's cumbersome checkpoints. The uniform you can get in the locker room area, the password you get from me. You'll find the prototype ship at Docking Bay 8. Use the password to access the flight terminals in the control center. And of course, best of luck. You are doing science a great service by undertaking this sacrifice. Так, супер. Цей момент ми врегулювали. Так. Потрібно знайти уніформу. Зараз ми знайдемо уніформу без проблем. Можна повскривати ці штуки всі. Обов'язково треба вскрити буде. Що там, Володь, як в тебе справи? Can you talk to the commander? Get me reinstated? Natara's doing you a favor, Marcine. Would you have preferred a court-martial? Dishonorable discharge? Because all of that was on the table. I would have preferred things to remain as they were, so I made a mistake. But my work on the Comspike was and is irrelevant. Dr. Vogel will do just fine without you. Besides, we both know the only reason you were on that project was to bloat the budget so we could embezzle the creds. And to that end, your share of the funds should be transferred to your GalBank account shortly. What am I supposed to even say to that? Those funds are the reason I don't have a job. You could start by saying thank you. Hell, I even warned you not to poke the bear. Commander Natara being the Ursine predator in this analogy. Aaron was right. I should have never hit send. Yeah, you screwed up. Royally. But you can protect Dr. Gong and all the King's subjects by keeping your mouth shut from now on. Yeah. Hey, you want my advice? On some planet at the edge of the galaxy where you can relax for a bit. Lean back. Really dig your feet in the sand. Just get your mind off all this. Oh, and stop with the
guilty. And what kind of face am I supposed to have? The face of someone who got away with it. Так, зрозуміло. Понімаю, Володь, понімаю. Ну, відпочивай. Робота це діло непросте, я розумію. Відпочивай. Так, а тут мені якось потрібно зараз... Це ось сюди ось так стає, а це ось сюди стає. А, і це заради цієї штуки я це робив, лол. Так, мені все ж таки потрібен костюм, зараз ми підемо його отримаємо, ось він. А де мені знайти маршрут для об'їзду? Що понять не можу, ладно. Підемо за вказівником. Та я ж казав, що його надовго не хвата, Володь. Це безкорисно. Це було очікувано. Я одразу знав, чим це закінчиться. Тут нічого цікавого немає, йдемо далі. Так, значить зараз до корабля треба добратись, виходить, нам. Залутаємо це діло. Бачу, тут ще купу лута всякого цікавого. 10 тисяч коштує, можна в принципі і забрати, якщо 10 тисяч коштує. Зараз ще цю штуку залутаємо. А, тут ніфіга не так все і просто, на жаль. Якщо я юзаю це, то більше я нічого не зможу зробити. Окей, якщо тоді ось так. А ось так получиться. Отлично. Ну да, прикольна штука, Володь, получилась, прикольно. Так, цю штуку теж заберемо. Дорого коштує, можна буде продати її вигідно. Так, карточка. Ой, оце той корабель получає. Зараз подивимося, що за корабель. Мені аж цікаво стало, що за кораблик у них тут пришвартований цей. Зараз зацінимо. Зовні, як він цікаво виглядає. Так, зберігаємо ігру. Тут навіть лута трохи підкинули в нього. Таке прикольно. Це, напевно, невеликий корабель. Ну, зовні цікаво, що він себе представляє. Зараз будемо оцінювати. Да все нормально, мужики, не хвилюйтесь, я знаю, що роблю. Так, ззовні... Ззовні поки не можемо оцінити. Взлітаємо. Та мені треба якось від них відірватися, і бажано не взривати їх. Я би хотів би, типу, без вбивств з цих пілотів, типу. Стрибаємо. Да, можемо стрибати без проблем. Ага. Да, без проблем. Стрибнув, провіряйте. Ха. Стрибнув взагалі без проблем. Знесли мене. Та, ну я їх не буду вбивати, я стрибну звідси. В будь-якому випадку, без вбивств цих піхотинців. На вафлі в рандом підеш? Понімаю. Гарного рандому, Володь, гарного рандому. Треба було зберігатися зараза. А хоча у мене є ідейка інша. Можна зараз просто перенаправити всі сили на гравідвигун і таким чином стрибнуть.
Пушки то мені не потрібні. Зараз перенаправляємо все в гравій двигун і стрибаємо. Так, L. Стрибаємо. Давай, курва, стрибай швидше. 4 секунди. Давай. Нормально, стрибаємо. Все окей. Получилось. Дякую, Володь, дякую за присутність, звісно. А ну-ка. О, чисто така дуже швидкострільна гармата в нього, мені подобається. Ну, кораблик сам по собі непогано виглядає ззовні, доволі цікавий. Лазері теж прикольні, треба взяти на замітку собі ці лазері. Доволі швидкострільні. Так, стикуємось з ключем і здаємо квест. Так, а що в нас тут? А, ні. Спочатку повернемо докази лейтенанту ТОВ. Так, треба відстиковуватися. Тут я поспішив. Розблоковуємо. І туди я трохи пішов, трохи поспішив, дійсно. Зараз ми ці докази доставимо їм. Так, і нам потрібно що? О, я бачу свій корабель, да? Це мій корабель чи ні? Ні, це стой, це не мій корабель. Це хрінь якась. А чому він тут крутиться, то понять не можу. Залагав, типу, чи що? Ладно, я то стикуюсь, мені пофігу. Так, виходимо звідси. Одну хвилинку, народ, щас повернусь, відволікся, треба дещо зробити. Так, все, я повернусь, продовжуємо. Мені потрібно зараз, виходить, з докази здати. Треба з командуванням зв'язатися, повідомити їм те, що я отримав. І після цього вже підемо до піратів. Так, є для вас докази.
The more you find, the stronger our case. Цей запис про компайк свідчить про те, що в ключі відбуваються якісь внутрішні проблеми. Cost overruns, siphoning project funds? How deep does this well go? Our forensic accounting team is going to have their hands full. I'll send this to Mass right away. Let's just hope that a few rotten apples within the UC haven't spoiled the entire bunch. Any other fragments? Поки що ні. Все, що маю, віддав. Keep searching and you're bound to find more. Ти справді не любиш говорити про минуле, чи не так? You're not gonna let this go, are you? Why do you care so much about my past? Ти ж сама казала, що хочеш мені це сказати. You're right. I did. I suppose I'm hesitating because I'm not sure you'll like what I have to say. Would it shock you to learn that I spent some time in prison? I suppose that makes me a hypocrite. Чому це робить тебе лицеміром? Oh, come on. I haven't exactly been cordial about my feelings towards the Crimson Fleet's illegal activities. Зовсім навпаки, це багато чого пояснює. Oh, does it now? Was I giving off some kind of ex-con sort of vibe? Well, give me a chance to explain. I grew up in the well in New Atlantis. Parents made barely enough money to keep the lights on in our apartment. Да, це After жорстко. I dropped out of school, they begged for me to look for work. But I realized it was a lot easier to simply take whatever I wanted instead. A year after that, I'm a career criminal with UC security breathing down my neck, and my parents kicking me out of the house. Ти жила на подвір'ї? Hell no. I made enough money to buy my own apartment. Filled it with some decent stuff, too. I'd even send pictures of the place to my folks to rub it in. I was a real asshole. Well, I wasn't a nice person. Можливо, ви зробили те, що повинні були. That's just it, though. I was having the time of my life. Earning way more than I needed to simply get by and loving every minute of it. Back then, if you would have told me one day I'd be wearing this uniform, I'd have said you were out of your mind. Б'юся об заклад, що військово-морські сили в кінцевому результаті завербували вас для операції під прикриттям. Very funny. And not even relatively close. Let's just say the years after my time in the well were filled with highs and lows. Look, the point is that I felt you deserved to know a bit about my past. To know where my anger towards the fleet comes from. Просто збираєшся залишити все як є? Yeah. I think I've told you more than enough. Besides, my job here is to keep an eye on you, not the other way around. Дякую, що поділилася з цим. You're welcome. Well, I think you've had enough for now. You get the point. Let's get back to it before Keyboy writes us a citation for loitering. Так, окей. Тепер можна відправлятися... Блін, я до сих пір цю штуку не випробував. Я навіть ні разу не стріляв в цій хріні. Ви розумієте, в чому прикол, да? Я ще ні разу не стріляв з неї. Нікого не доводилося ще нею розстрілювати. У мене не було ще квестів на того, щоб когось прибити там, наприклад. Коли я почну стріляти по комусь? Так, повертаю. А, я звідси не можу телепортуватися. Шкода, звісно, шкода. Ладно, йдемо тоді до корабля і телепортуємось. А звідси можна телепортуватися? І звідси не можна телепортуватися. Щоб ти скис. Треба тільки з кабіни мого корабля.
Так, погнали. Андрей, іди-ка сюди. Де вона там шляється? А де вона, ця жінка? Заховалась кудись, да? Получається. Надо її знайти. А ось вона. Так, повертайся. Отлично, тепер вона наш активний компаньйон, супер. Розблоковуємо корабель і погнали далі. Нам з вами зараз потрібно телепортнутися до ключа. Це я, по ідеї, це корабель піратам віддам, я так підозрюю. Так, обираємо його і стикуємось. Блін, я вже чекаю того моменту, коли можна буде їх всіх цих клятих піратів знищити почати. От прям дуже сильно чекаю, коли їх можна буде почати розвалювати. This place even smells like deceit. We should make our business quick. Well, well, well. Hello. Welcome back, Rook. Так і хочеться увірватися на цю станцію і почати тут все чисто зачищати від цих клятих піратів. Я думаю, така можливість у нас буде, я підозрюю. Так, зараз по торговцям пройдемось, бо в мене тут для них товари є трохи. Так, продать, зброя. Починаємо продавати все непотрібне. Потім скафандри. Так, є ось такий ось скафандр, зараз ми його продамо. Оцей костюм продамо. Це поки залишу собі, це мені більш навіть подобається. Так, із різного, що тут у нас цікавого? Ось це продам. Так, це теж можна продати. Карти. Лампа. Медичне приладдя. Тоже продам, на що воно мені потрібно, не знаю. А можна купувати... О, до речі, у мене на кораблю теж є купа всього. Ладно, то вже з іншим торговцем. Ось ще один торговець. А що в тебе? В неї немає того, що потрібно, да? Шкода. А, блін, це на цьому кораблі ресурсів просто немає у мене. Я поняв, в чому проблема. Це в мене корабель вже ж другий зовсім. Мій то корабель мене чекає, власне кажучи, в порту, так би мовити. Мій корабель мене чекає в Новій Атлантиді. Ось. Я його там залишив, коли на цю місію йшов. Що тут відбувається таке цікаве? Я, пожалуй, відійду, не буду вам заважати. Nice to know Neva was right about you. It's good to have a promising rookie with the fleet. Наєва поручилась за мене. Surprise? Neva talks tough, and frankly, she is tough. But she's not a machine. Я б не впорався без тебе. I won't deny I helped. Let's hope the compensation reflects that, huh? Anyway, I believe I owe you a drink. It's the last time I'm paying, of course. Because if Delgado's right about Crix's legacy, you've earned more than your fair share already with that comm spike. Дельгадо розповів тобі про комспайк? Yeah, although I get why you didn't give me the details.
If I had known this was about the legacy, I might have asked for a bigger cut. Ніхто не витрачає мій час даремно. Краще б цей спадок був справжнім. You read my mind. I don't like the thought of putting my routes in jeopardy over an old story. But I respect Delgado and I believe he's onto something. What that is, though, remains to be seen. Whether Krix's legacy is real or not, we have a job to do, and we will see it through. Anyway, I've kept you long enough. Now that you've had your drink and my debt is paid, it's time for you to give Delgado the good news. Час. Відправляємось до Дельгадо. Якраз таки. Так, зараз одну хвилинку відволічусь і повернусь. Forgive me if I keep a knife at the ready while we are here. Так, щас, одну хвилинку. Так, продовжуємо. Так. А де у нас Дельгадо? Він у нас аж на другому поверсі, точно. А цей мужик зі мною поговорить, ні? Ні, не поговорить, він мені нічого цікавого не скаже. А як мені на другий поверх попасти? Бо я вже чесно і не пам'ятаю, от реально, без жартів. Стривайте, як реально на другий поверх-то попасти? Блін, це мені на ліфт, да? Давайте на ліфт. Да, в операційний центр мені потрібно, точно. О, ось воно. Все правильно я зробив, получається. Так, Дельгадо, дружочок, у мене для тебе є новини гарні. Jasmine tells me that you not only brought us the ComSpike, but an entire prototype UC ship. I'm impressed, Rook. Very impressed. Де мій корабель? Don't worry your pretty little head about your damn ship. We had it brought back here safe and sound. Now pay attention. Dale went out of his way to tell you how impressed he was. You just gonna leave him hanging like that? Комспайк був вбудований в той корабель, тому у мене не було вибору. Should have taken the compliment, Rook. Dale doesn't give those out often. Juan gave us the full rundown of your little smash and grab operation. She gave you some really high praise. Said you were a pro. And from what I hear, receiving praise from Juan Dayu is quite an accomplishment. All in all, a job well done. Now, on to the business at hand. Jasmine, are you there? Yep, I'm here, boss. What's up? How's it going? I already have two of my crew tearing the ship apart from one end to the other. ComSpike shouldn't be too tough to extract. I'm looking forward to seeing what those UC techs have been up to. Keep me posted. All right. That leaves our electromagnetic atmosphere problem. And I think we've discovered a solution. There's a corporation in the city of Neon called Generdyne. They're responsible for the massive conduction grid that powers the city. We get our hands on their electrical absorption tech, and Jasmine swears she can tame it to handle Bannock 4. Що таке провідна сітка? It's the giant shroud that covers the entire city. Big ugly thing that Generdyne uses to absorb lightning strikes. When you arrive in Neon, I'm sure your contact will fill you in with all the boring details. Виходить, я підставляю свою шию, ґрунтуючись на догадках, так? It's all we got. Now you are part of this job, so deal with it. Besides, I've learned never to question Jasmine's talent.
Вірю в те, що Джаз запустить цю технологію. You damn right she can. My girl can piece together a jump engine with her eyes shut. Literally, I've seen her do it. Lost good money on that bet. All right, let's not get carried away, neighbor. Now, why don't you give us the info on our neon contact? You get to meet up with the lovely Estelle Vincent. She's had her deft little fingers on the pulse of neon for some time now. Whatever info you need, I guarantee she can get. Estelle is one of the most reliable captains we have in the fleet. If I want something done, there's none of the typical bullshit. It gets done, and afterward we all split the cash. Так, а ну-ка, одну хвилинку. Ага, да, що там нормально все. Вирішив перепровірити на всякий випадок. Мені подобається частина про поділення грошей. Don't worry. When Grixis legacy is aboard the key, we'll be splitting plenty of cash. Until then, I want you to do everything Estelle asks. Follow her instructions to a letter. She is valuable to the fleet. You piss her off and we lose her as a contact, you're going to be answering to me. We have dealt with more than a few of your captains. This one should be no problem. You did right by one. But she's almost as green as you two. Estelle is different. Estelle will be waiting at Madame Sauvage's place. I'd say don't keep her waiting, but chances are she won't mind. Girl loves her liquor. And keep your eyes on the prize. Neon's one big distraction for people like us, so I want you focused. We are one step away from Crix's legacy, and we cannot afford any screw-ups. Окей, розумію, так. Так. До корабля перейти, так? Ну, хвилинку, так, тут треба... Це мені треба на той же самий, чи це на інший корабель? Тут трохи не зрозумів я цей момент. Ладно, зараз побачимо. Мені головне мій корабель повернуть. До речі, по ідеї, можна ось цим скористатися. Да, ось мій корабель основний, він на місці. Отлично, це мене тішить. Мені його повернули. Так, зараз тоді із корабля одразу ж стрибаємо. Погоджуюсь. Так, зараз ми з вами скидаємо весь непотріб, власне кажучи, в корабельний відсік, в багажний. Я тут книжок багато налутав, то зараз перемістимо їх всі. І потім можна буде з корабля їх зручно продати. До речі, добре, що я не став качати скіл по стелсу. Привіт, Ермілінда. Привіт, мої вітання на каналі Світ Ігор. Приєднуйся. Вітаю. Вітаємо. Проходимо STARFIELD. В цілому, головний сюжет уже давно пройдений. Зараз проходжу квести фракцій. На даний момент проходжу фракцію об'єднаних колоній. І виконую квести під фракції військово-морських сил. Працюємо зараз над тим, щоб знищити багряний флот. Така от роботка непроста. Так, а чому в мене так багато інвентаря перегружений? Не можу зрозуміти. А, скафандри, точно, скафандрів набрався. От воно в чому проблема. Так, зараз це все скину знову ж таки. Та я зовсім не звернув увагу на те, що в мене багато всякого лайна ще в інвентарі є. Яке треба скинути, звісно ж. Ну, дуже більш краще, в принципі, ситуація. О, мені подобається цей капелюх, я його екіпую. Отлично, прямо тепер взагалі чисто, як ніби з військово-морських сил. І прийшов. Так, значить переміщуємось зараз до неону, виходить. Тягар доказів, це мені ще не потрібно. Так, переміщуємось до неону. По ідеї ж до неону, якщо не пам'ятаю. А, ні, це мені зараз звіт потрібно здати, це я попутав.
Це зараз не до Неону, це зараз ми йдемо здавати звіт командуванню. Це штаб-квартира, виходить, військово-морських сил, так сказати. Їхній головний корабель. І зараз підемо, здамо наявну інформацію. І вже потім можна буде переміщуватись до Неону і виконувати квести. По шпигунству. Мені ж то всі кроки мої потрібно погоджувати з командуванням. Згідно плану. Так би мовити. Повідомлять командування про всі наші операції. It seems you had quite the eventful mission on your hands. Дуже насичена, дуже. The Crimson Fleet's trust, and you were able to spare lives in the process. Як Маст на це реагує? As you probably guessed, not very well. Keeping Mast out of the loop regarding this particular mission has proven exceptionally difficult. But we've managed to keep your involvement in the dark. Sparing the lives of the soldiers on SY-920 has definitely made our position with the top brass much easier. Привіт, Астар, вітаю на каналі Світ Ігор. Мої вітання. Приєднуйся. Ермелінда, Астар. Я ж правильно все прочитав. Проникнути на ту станцію непомітним було дуже складно. But you did so with an abundance of stealth and restraint. That's exactly what we're looking for in a SysDef operative. Then you were most fortunate you coerced us into helping you, not some half-mad spacer. Excuse me, sir. I hate to interrupt, but there's still the matter of the comm spike to discuss. Yes, of course, Lieutenant. Time is short and we should get to the matter at hand. Please give me your report. Що означає часу обмаль? With the acquisition of the comm spike, the fleet is one step closer to Krix's legacy. And the more people we arrest, the greater the chance that your infiltration is discovered. We're working against the clock here, so let's start by discussing the status of the comm spike. Не забаниш ти мене? В тебе навіть повноважень таких нема. Ермелінда. Тому ніфіга. Капітан вантажного корабля на ім'я Хуан Дайю допоміг мені потрапити на станцію. Ми її заарештуємо? That all depends on what you've brought back from your mission. Aside from your eyewitness testimony, I assume you have the usual evidence that could lead to her incarceration? I can take it off your hands once we complete your debriefing, but at the moment, I'm far more concerned about the comm spike. Жасмін Дюран працює з Дельгадо над Комспайк. Then it's just a matter of time before she reverse engineers it to fit the fleet's purposes. So what does Delgado have you doing next? Has he solved the Bannock 4 problem? Він вважає, що провідна сітка Гендайна в Неоні – ключ до розгадки. The conduction grid? That's brilliant, but is it actually possible? It's 80-year-old tech. Sorry, sir. The conduction grid is how Neon generates its power. It essentially absorbs lightning strikes and converts it to usable energy. It would take a hell of an engineer to modify the technology to handle Bannock 4's EM field. An engineer, like Jasmine Durand. That's the case. Inform our contacts on Neon that our operative will be touching down there in the near future. Absolutely, sir. And before you depart, I wanted you to know that your efforts are helping us gain interest among my superiors. They're finally beginning to believe that we can take down the Crimson Fleet and make amends for the UC's embarrassing mistake. Про яку прикру помилку зараз іде мова? The fact that our common enemy owes its existence to the United Colonies, of course. It was the riot at the lock, touched off by Jasper Crix, that inspired him to create the Crimson Fleet in the first place. Thanks to your assistance, we'll be able to rectify that mistake, and MAST will authorize an all-out О, я чекаю тотального штурму, чекаю. А тебе не турбує те, що флот наближається до спадщини Крайкса? Of course I am, but it's a calculated risk.
Я радий, що вони нарешті сприймають тебе серйозно. It's long overdue. All right. I suppose that's all for now. I'll be looking forward to your next report. Good luck. And please, be careful. Звучить як погроза. Островський, мене тут ображають між тим у чаті, поки ти там непонятно чим займаєшся, негідник такий. Так, треба дещо хочу перевірити. Тут же, до речі, є в'язниця. А ти хто? Алекс Вонг. Непонятно, хто це. Що ти маєш на увазі? People who work undercover, they're sneaky by nature, hard to read. When I fly, I want someone beside me who I can predict. Boxes by the Marquess of Queensbury rules. But you're a southpaw, a wild card. Ти мене не знаєш. No, I don't. But I do know the previous occupants of that interrogation chair you were sitting in. Not good people, to say the least. I think one of them even strangled a man with his teeth. But if Commander Ikande says you're Sistef, then you are one of us. For now. Гіперіон? Не знаю. Чому це він по мені, власне кажучи, довбане, а? Негідник ти такий. You still there? Так, а ну-ка, на одну хвилинку, щас я повернусь. Треба відволіктись на секундочку, щас скоро буду.
Так, я повернувся, но я зараз ще трохи буду відволікатися, вибачте, но я, в принципі, тут. В принципі, тут. Ну, частково буду іноді дивитися в чатик, там по роботі, власне кажучи, треба. How's the pirating business? Так. А ти пілот? Якийсь прикольний, мені цей персонаж подобається, подивіться на його костюм. Костюм зацініть, да? Чоткий, взагалі прикольний, реально класний костюм, я б собі такий хотів. Особливо мені подобається шолом його, реально офігенно виглядає. Ти пілот? You guessed it. In fact, I'd say you've got what linguistic experts call FOGO, a firm grasp of the obvious. But I'm not just any pilot. I'm the best, and I've got the kills to prove it. You know, I got places to be, birds to fly. Радий, що ти на моєму боці. You got some set of manners, kid. The fleet are gonna eat you up. Де ти навчився літати? I cut my teeth on space trucks, believe it or not. Before I got my stripes, I was just another cargo hauler trying to earn an honest wage. But after a couple slick escapes, I got recruited to the academy and went from dodging pirates to hunting them. Thing is, some of my best tricks were with a big rig. Ever try a pitchback with a Hope Tech truck with 2 fleet wraiths on your tail? Compared to that, doing it with a military fighter is a piece of cake. А як ви долучились до System Dev? Long story. I got my start in the academy and made a name for myself hunting the Crimson Fleet. I eventually got recruited to do test flights on a star station orbiting Lloyd's Rock. Me and 3 other Archangel pilots did some work on some extremely dangerous prototypes. But I caught in a few favors and got back home with SysDef. Someone with my talents needs to be here, where the action is. Засекречена зоряна станція, про яку ти згадував, це була СІС-920? Yeah, it was. And you can probably guess what project it was for. Можна задати декілька питань про СІС-920? Yeah, I thought you might. I heard the fleet sent you up there for some more pirate work. Even more impressive, you managed to do it without taking any lives. Maybe I misjudged you. That's more than I can say for myself, given the history of Project Archangel. Архангел? Я одразу думаю про Mass Effect і про Гаюса. Ой, про Гаюса, про Гаруса. Сорі, переплутав трохи. Might want to put the power back in your engines, chip. Так, хвилинку. You still there?
Places to be, birds to fly. Як ти потрапив у цей проект? I was one of 4 pilots recruited for the program. My codename was Azrael. At the time, I embraced the name, the Angel of Death hunting Crimson Fleet pirates in a prototype ship. But even for an angel, pride always comes before the fall. У чому полягав проект Архангел? We were testing prototype fighter ships. Experimental engines, weaponry, the works. The 4 of us were the best of the best. Emphasis on the were. Might want to put the power back in your engines, Chip. А має бути причина, чому ти більше не в проекті? The official word is I was transferred back to SysDef because the need was great. The reality is I was kicked off the unit. I was so bored on that station, I spent all my time in the barracks drinking cases of smuggled booze. When the time came for my test flight, I was so wasted, one of the others had to cover for me. The engine caught fire right after takeoff. Pilot, crew, gone in a flash. О, у нас, до речі, є доказ, можемо йому дати. Я знайшов докази шахрайства і системних порушень безпеки. Це була не ваша вина. Is that right? I guess that lets me off the hook with the jailers, but not with the judge upstairs. I appreciate what you're trying to do, though. Just give me some time to process it. How's the pirating business? Так, з цим мужиком поговорили? Отлічненько. I've got to say, this entire operation has been extremely stressful. And I'm not even the one going undercover. Then you should take a break. Overworking is just going to lead to more errors, and you can't afford that. Yeah, I doubt the pirates are taking a break, though. I guess they've got the legacy to motivate them. What do we have? A galaxy free of pirates is motivation enough. Hello, Captain. Так, так. А, да, тепер нам потрібно до неону між тим. Абсолютна влада називається квест, доволі цікава назва. Мені ж подобається. Так, телепортуємось. Сорі, я зараз не в чатику, зараз повернусь в чатик. А, блін, я не можу звідси телепортуватися. Any adventure you can fly away from. Is that what this means? Думки про Гаюса прикликають Гаюса. Привіт, Гаюс, мої вітання, дякую за донатики, за підтримку, дякую. А, у мене на телефоні опять проблема з чатом, зараз треба стрім перезапускати, сорі.
Сорі. А це ж така система з недовірою, це ж діалоги, все, переконання, от воно ж працює, от бач. Типу в цій грі. Да, Гаюс, призвав, бач тебе. Техніка виклику Гаюса. Спрацювала. Я так і хотів, так і було заплановано. Су-920, так, Астар. Новітня розробка. Сам розумієш. Надсекретна. Блін, сьогодні жахливо себе почуваю, весь день голова болить. Ну як весь день? Голова болить, курва. Не знаю, в чим проблема. Привіт, Гаюс, я тебе теж вітаю, дякую. Дякую за підтримку. Мої вітання. Голова зараз заболить, піпець. Десь за пару годин до стріма почала боліти, я таблетку випив, не допомогло, і ще одну ось на стрімі випив. Коротше, якась діч реально з головою. Ермільда, Стар, мене знищити хотіла. Да, Ермільда просто негідниця, ось і все. Ермільда просто негідниця, ось в чим проблема. Так, нам зараз потрібно в будинок мадам Соваш. Зараз перемістимось. Так, я поки що з чатика уйшов. Security cares far more about what you take with you when you leave me on than what you bring into it. Давно я на Неоні не був між тим, реально давно, прям дуже-дуже. Вже скучив за цю локацію, і вона мені як рідна була. Так, так. Між тим, зараз завітаємо до торговців, продамо їм непотріб. Тільки от я не пам'ятаю, торговці в тій стороні, по-моєму, да? Так, в цій стороні. Це не то. Десь тут мають бути торговці. Ось торговець перший. Так, і мені потрібно продати їм непотріб. Непотріб з корабля. У мене тут доволі таки багато непотреба назбиралось. Треба подумати. Треба подумати. Це продам. Це залишу поки що. Це продам. Так, продам. Це не буду продавати поки що. В нього грошей не вистачить просто-напросто. Хоча, в принципі... Оце продам. Да поки все, да. Так, мадам Соваш мені потрібно. Окей, погнали. Так, чатик наче працює, все, я повернувся в чатик. Ого, цікава історія, а що ж це голова так у людей розболілася, а? Це не співпадіння, щось тут не то коїться сьогодні. А ти хто? Ти не хто, ти мені не потрібен. Щось тут, Гаюс, нечисте відбувається, ти відчуваєшся, да? Реально, так прикол в тому, що в мене на вечір почала боліти, я без жартів. От саме в день було нормально, ввечері десь після 6, оце десь з 5-6 годин, оце почалось біль в голові, така якась дурна прям. 2 таблетки випив, вже не допомагають, я прям, ну... Я ж стрім почав якраз через те, щоб, ну... Я коли граю в ігри, якщо в мене щось болить голова, там неважливо, або мені просто погано, я коли граю в ігри, мені починає ставатись краще. Тому що коли граєш в ігри, ти відволікаєшся, організм відволікається, ти концентруєшся на іншому. І воно, біль якось не так відчувається. Це, до речі, науковий факт між тим, доведено, що
під час ігри в відеоігри, власне кажучи, людина починає почувати себе краще, коли їй погано. Типу, да, ігри трохи як заспокійливе. Ну, напевно, ще й від ігор залежить, в принципі. Таблетки не допомогли, ігра не допомагає, щось тут нечисте, щось, може, не пойму, що відбувається в цілому. Може, ми про щось не знаємо, може якісь магнітні бурі, може на сонці якісь викиди. Коротше, непонятна ситуація. Походу так і є, гайс, походу так і є. You looking to get zoned? Зонально? Yeah, you know, dusted, blazed, frosted, high. If you aren't here to buy some Aurora, then what the heck do you want? Я тебе шукав. Yeah? Well, if I had a credit for every time I heard that line, I wouldn't be stuck working in this place. So, I'm guessing you're the rook that Delgado sent. Well, let me save both of us some time. Turn around. Годзіла, думаєш, Остап? Блін, кляті Годзіли. Boss that I'm in no mood to screw around. We'll make this deal when he starts taking me seriously. Ні, Астар, Годзіла тут не при чому. Годзіла, вона в Японії, в Китаї, там, в Америці, но до України вона явно не відноситься, тому Годзіла це явно не до України, тут уже вибачте. А хто сказав, що ніхто тебе всерйоз не сприймав? Come on, give me a break. You're not exactly a top dog over there at the key, now are you? Sending me a rook to handle a job this risky is a goddamn insult. Я вже втомився від того, що мене називають новачком. And I'm getting tired of the fleet not taking me seriously. I spent the last 3 months setting up this job, burned 2 contacts and a hell of a lot of credits. The whole time, I'm also keeping Bayou off our backs. That idiot even catches a whiff of money and he latches onto you like a damn leech. Так і є, Астар. Це ж уже доведений факт між тим. Neon is proof of it. Там просто артефакти знайшли, Астар. І мисливець почав діяти, понімаєш, да? І місар намагався зупинити його, але не вийшло. Мисливець почав діяти. До речі, тут має одна РТС-ка вийти по Вархамеру. Ну як по Вархамеру? Вона наче і по Вархамеру, ну наче і не прямолінійно. Коротше, подивитись. Ну вона має в листопаді вийти, я її теж придбаю, пострімлю. Зараза, ці ігри на релізі, вони мені по кармані б'ють, прям піпець. Це просто жесть. Хочу зараз пострімити ігру Lord of the Fallen 1700. Тоже хочу пострімити в листопаді цю стратегію 1400. Курва, я так розорюсь з цими іграми. Це піпець реально якийсь. Hello. Ну нічого, в принципі, не страшно. Це таке діло. Заради хороших ігор, в принципі, не шкода потратити трохи грошей. Якщо ти хочеш розлютити Дельгадо своїми скаргами, це твоя справа. All right. I get the point. Let's just get this over with. I don't have a ton of time to stand here and screw around, so I'm gonna make this as clear as possible. You want the conduction grid tech, then you're gonna have to download it from the power core of Generdyne's facility in the underbelly. Там реально прикольна стратегія. Ну, вона, типу, в всесвіті Вархамеру. Треба буде про неї детальніше почитати. Там вона, по ідеї, буде як РТС іти стратегія. І я такі стратегії люблю. Там сюжетка має бути, і компанію можна буде проходити. Ну, прикольна тема. Також там онлайн буде присутній. Треба буде, я хочу її поіграти теж. Вона мені прям сподобалась. Я тобі зараз скину назву, Гаюс. Ні, це не та стратегія, яку ти написав, я тобі зараз скину назву. Щас, хвилинку, я тобі навіть скажу про цю стратегію. Щас, вона в мене десь в стімі була. Ща я тобі скину. От, я її знайшов. 17 листопада вона виходить. От, щас назву кидаю. От назва цієї гри. Ну, написано, що це ігра у всесвіті Warhammer.
А, стой, це трохи, по-моєму, інший Вархаммер. Да, це не той Вархаммер. Ну, о, там орки теж є. Ну, коротше, да. Щас я про цей всесвіт більше загуглю. Коротше, Warhammer Age of Sigmar. Це, по-моєму, не той Warhammer, про який я подумав. Но все рівно ігра класна, да. Я трошки всесвіт попутав. А, це вона Гайус, да? А, лол, це... Да, да, я просто не помітив. Да, вона. Вона Гайус, да. Бо я чомусь трохи... Я, коротше, неправильну назву прочитав. І тому сказав, що не вона, а по факту, да, вона. Сорі, моя помилка. Астар, вибач. Непогано, що до мене непогано так. В Dark Souls валишся з босами. Я колись теж пострімлю Dark Souls, но тільки поки що не на часі. Поки що розклад забитий. І де знаходиться це підземелля? Beneath your feet, genius. It's the lowest level of Neon. Generdyne and Xenofresh are down there, along with some of the finest cuisine in the city. Та я хотів скинути назву в чат, і тут Гайус присилає назву, і я таки дивлюсь мельком. Не повністю прочитав назву і кажу, що не та назва. Бо я шукав в цей час цю ігру в стімі. І тоді повідомлення якраз від Гайуса прийшло, коли я шукав. І я не звернув уваги, не повністю прочитав і тому сказав, що не вона. Астар, я не побачив останнє повідомлення. Продублюй, будь ласка, бо я тебе забаню. Мені потрібно останнє повідомлення. Що таке енергетичне ядро? Some fancy name the brain-trusted Generdyne calls the room where all the power from the conduction grid is stored. Cute, right? Hey, don't look at me. I didn't build the damn thing. All I know is that the tech inside the place is valuable. А, Астар, там іще маю вийти, тільки коли має вийти незрозуміло. По-моєму, ремейк Downwind. Ось. Там, походу, будуть розробляти ремейк Downwind. І це, по-моєму, офіційно підтвердили. Це мені Гайус скидав цю інфу. Це, по-моєму, офіційна інфа, якщо не помиляюсь. Будуть Downwind ремейк. Як ти на це дивишся? Розумію, що до мене, розумію. Ну, я ось на днях буду стрімити ігру з типу Dark Souls, в стилі Dark Souls, то, думаю, буде весело. А Стара, скинь мені назву цієї гри на англійській мові в Телеграмі. Буду вдячний. О, у мене, походу... А, ні, нормально, ігра не крашнулась, все ок. А про який об'єкт говоримо? I'm talking about Generdyne's main power plant for Neon. All their cushy offices might be up in the trade tower, but the nuts and bolts of their operation are running beneath the city. Якщо без жартів, то мені по Вархаммеру ще багато ігор треба пострімити. Їх чисто, якщо стрімити одні ігри по Вархаммеру, наприклад, то це мені мінімум на півроку хватить стрімити. Мені ще треба Downwind 3 пройти, і ще DLC до них треба пройти, Winter Assault, чи як воно там називається. Все ж таки хочу Downwind 3, багато кому не подобається, і люди його захейтили, але я його все рівно з принципу пройду, чисто щоб, ну, серію повністю пройти, як то кажуть. Я не грав, я хочу для себе поіграти. Я хочу обов'язково зіграти. Це той Warhammer Гайус? Все, значить я правий був спочатку. Дякую за пояснення. Бо в мене голова зараз болить, я не шарю взагалі ніфіга. Хоча, до речі, вже біль потихеньку проходить між тим. Я третій Downwind теж пройду обов'язково. Дивіться, чому ігри зараз, коли на релізі виходять, чому вони розорюють кишеню. Дивіться, ігри на релізі, от якщо брати предзамовлення конкретно, вони... О, там серйозний сем по скидки продається між тим в стімі. Ото курва. А, до речі, ще знайшов вчора одну ігру прикольну, яка також вийде. Про космос між тим. Зараз я вам скину назву. Вообще офігенна ігра, теж буду в неї по-любому грати, як вийде, але там ще дати релізу немає. Походу в 24-му році аж вийде. Чому я в неї буду грати? Там на релізі буде українська мова. О, щас кину. Там друга частина якось ігри. Дивіться, там навіть трейлер є. Зайдіть, подивіться чисто. От я скинув назву. Загугліть, подивіться трейлер. Це, напевно, якась пародія на STARFIELD.
такому мультяшному виді. Ну, ігра непогана, мені подобається стиль її. Я її пострімлю 100%. Тим паче там українська мова на релізі буде. Подивіться, там в стімі написано укрмова буде. А, ні, стоп, я цю ігру не буду стрімити. Помилився. Видаляю зі списку бажаного. Чому не буду стрімити? Бо це російська гра, сорі. Не дивіться. Це, по-моєму... Да, це, по-моєму, російська гра. Ні-ні-ні, відміняється. Все. Це російська гра. Ні-ні-ні, я її стрімити не буду. Да, хоч і гра по факту непогана, но ні, вона Росії належить, я її стрімити не буду. Все, сорі, відміна. Щас я її зі списка бажаного приберу. А, я її вже прибрав зі списка бажаного, нормально. А я тут думаю, щось ігра така знайома, а я потім згадав, я її колись знаходив цю ігру, тільки перву частину. І я потім пам'ятаю, що я її хотів іграти, але потім передумав. Бо ігра, власне кажучи, належить, самі знаєте кому. Чуть не спалився, да, Астер, да. Ні, я все, щойно перепровірив. Ага, о, тепер Гайс більш зрозуміло, дякую. До речі, ти мені колись писав про цей фентезійний Warhammer. Здається, ти мені колись давно, це було дуже давно. Ти мені в Телеграмі про це писав між тим. Звучить досить просто. Love the confidence. But before you pull the ripcord, I'm afraid I need to add a bit of a wrinkle. While you're inside Generdyne, I need you to plant a virus into their system. It's a simple side job that'll earn you some credits. I think you can handle it. Ні, в цілому в мене позиція така, якби навіть якщо ігра гарна, красива, то якщо вона належить розробникам з Росії, я в неї грати не буду, принципово, ніфіга. Навіть в піратку з торрента теж не зіграю. Чому я маю робити це для тебе? The elevator doesn't exactly go to the top floor in that head of yours, does it? Everything in the Crimson Fleet is accomplished through a decent helping of give and take. As in, I'm not going to give you the information to get your precious data unless you take this virus and upload it like I asked. Дельгадо нічого не говорив про вірус. That's because you're planning it for me as a favor. Generdyne has all sorts of tasty, valuable snacks in their databanks, and I want access. Here, take this microdrive and access the computer in Brayson Bayou's office. It'll do the rest on its own. А, Стар, у нас їх дуже дофіга. Я, до речі, планую записати відеоролик про War Thunder. Ну, я не знаю, його, напевно, мало хто подивиться, но я, власне кажучи, планую випустити відос по цій грі і спробувати донести до людей. Не знаю, можливо, хтось її подивиться, но просто тут, дивись, яка ситуація. Ця ж гра зараз належить угорській компанії, но раніше вона була російською. Коротше, у них там свої мутки, і я хочу це все діло дослідити, знайти зв'язок і показати цей зв'язок людям. Поняв, про що я? Ну, щоб люди не тупили, бо я читаю коментарі і мене просто вбиває. А так ігра ж належить угорській фірмі. А те, що вона до цього належала російській, і те, що вони до цього сепаратистів з тимчасово окупованих територій підтримували, так це для них зовсім нічого, я бачу. І це просто максимально тупі люди, на мою думку. Вони навіть не хочуть інфу знайти в інтернеті, пошукати. War Thunder, Гайус, це там і літаки, і кораблі, і танки. Це там воно збірна селянка. Я зніму відос по цій темі, я досліджу всі ці моменти. Ну, я просто зроблю оглядове відео, так сказати. Само собою. І
туди деякі факти вставлю, щоб люди зрозуміли, в що вони грають. Хоча цього всього і так достатньо в інтернеті, не знаю, на що мені це робить. Ну я просто хочу. Ще один бою працює в гендердайні. Yep, nepotism has its advantages. Word on the street is that the Generdyne gig is the only one Benjamin could get for his younger brother. He's not the brightest. І ще тим паче до Угорщини, яка повноцінно підтримує Росію і не, власне кажучи, відкрито причому. Відкрито підтримує. Це прям взагалі красавчики. Це на букву А Гаюс, освіжи мою пам'ять. Ні, я її не буду скачувати, Астар. Я візьму відеоматеріали якісь в інтернеті, які в відкритому доступі, щоб вставку зробити. Ну я в неї грати не буду. А навіщо тобі доступ до їхніх даних? Let's just say that information can be just as lucrative as selling Aurora and keep it at that, okay? But don't worry, I promised Delgado that when it came to the conduction grid data, that's his territory. I won't touch it. Можемо використати скіл метод досліджень. У мене цей скіл вкачаний, я не можу скористатись. Давайте скористаємось цим скілом, який розширює діалог даний. Цей високошвидкісний бездротовий сифон для збору даних зробить роботу простіше простого. It might be wireless, but you aren't going to be able to use it from here, genius. Generdyne's got their place locked down tight. But, as usual, the weak link comes from the people that work there. I recommend you start with Ayumi Komiko, an upper-level exec at Generdyne. Get your hands on her security pass, and you'll have the run of the place. Така Астар в неї і так не грає. Для чого перепустка? You should be asking what won't you need it for. The facility is closed to the general public, and they keep all of their important files encrypted. Not to mention the fact that there's going to be all sorts of nasty security inside you're going to want to bypass. Ну все, я зрозумів, про яку мову. Ну да. Тоже багато дурників, які... Так при чому ця компанія, вона ж з Росії була, а потім, типу, вони під шумок перевелись на Кіпр. Щоб до них запитань не було. Хоча всі ми все і так прекрасно знаємо, де вони знаходяться. На бумагах може бути на Кіпрі, а по факту ж. Якщо я не помиляюсь, компанія GC Game World, вона ж також на Кіпрі зараз зареєстрована, чи я плутаю, Гаюс? Хоча вони фізично знаходяться на території України, але вони, по-моєму, на Кіпрі зареєстровані, якщо я не помиляюсь. Я може путаю просто. Ну, десь я таку інфу бачив, просто що. Можна перевірити, звісно, у мене просто зараз немає можливості перевірити, але я таку інфу знаходив. Писали, що вони зараз офіційно зареєстровані на Кіпрі. Так, Ryzen Industries. Це фракція, яку я проходив за стрімами. Доволі прикольні квести були в фракції Ryzen Industries. Я навіть шкодую, що не пройшов цю фракцію на стрімах, але вже як зроблено, так зроблено. У мене є деякі зв'язки з Ryzen, якщо це допоможе. Ryujin Cloud doesn't mean shit at Generdyne. So you're gonna have to deal with Komiko and potentially her boyfriend, Benjamin Bayu. Anyway, you can find Komiko at Euphorica. Talk to the owner of the place, Micah. She'll point you in the right direction. As for dealing with Komiko herself, she's got an office in the trade tower if you're looking for something incriminating. Значить, Стар, це була неправдива інфа. When you're done, come meet me at the VIP booth in the Astral Lounge so we can celebrate. Я чесно, я не перевіряв цю інфу, але я просто читав її десь. Когось. В статті якійсь. Я не перевіряв цю інформацію, я просто читав і просто зараз згадав і тому так сказав. Я не стверджував. Між тим, можете передивитися. Чи ти можеш дати мені інформацію про Ейфоріку? Owner's name is Micah. She's young. Зараз в Чехії, по-моєму, та. And has gang muscle to back her up. The little Aurora lounge she has tucked away in the building is the real gold mine. Said she modeled it after opium dens on old Earth. Bayu takes a cut of the profits, of course. The rumor says it's way less than he usually takes. No one knows why.
Ну, стосовно Чехії, вони були змушені це зробити, коли почалась війна, точніше продовжилась війна 24 лютого. Вони тоді були змушені, бо в них не було тоді можливості в Україні далі ігру розробляти. І вони повинні були перемістити свій офіс. Ну це, в принципі, змір безпеки. Якби, не дай Бог, би з офісом щось в Україні сталося б, то ігри б уже просто б ніколи б не вийшло б 100%. Тому це ж таке діло, тут нічого не зробиш. Навіть зараз є певна небезпека, що їхні офіси, які знаходяться на території України, постраждають. Є щось, що я повинен знати про Айюмі Коміко? Businesswoman, tough as hull plating. She's the COO at Generdyne, and I can assure you she didn't get there with her winning smile. As for her relationships, well, that's a bit more complicated. Publicly, she's having a bit of a fling with Benjamin Bayou. But rumor has it that she's just using Bayou and having a little bit of fun on the side with Micah, the owner of Euphorica. А Старта, ти брешеш, це все I дезінфа. wouldn't bother trying to appeal to her good nature. She's a manipulative person who uses people to get what she wants. А Стар, це ж неправда, ну. Що за історія з Брейсоном Баю? Nepotism gets him the job at Generdyne as their chief technician. Yet the guy doesn't know the first thing about electrical engineering. They obviously invented the Навіть в position ігрі just to get кумовство є, навіть в ігрі Бетхезди, прикиньте, а ми кажемо, що погано кумовство. Бачите, це нормально. Навіть в ігрі присутнє. Benjamin Bayou stuck his ass in that facility under the city to keep him out of the limelight. Можеш розповісти мені ще що-небудь корисне про Generdyne? Not much to tell, really. Thanks to their nifty little conduction grid, they're able to provide power for the entirety of Neon. Damn thing was supposed to be some kind of miracle invention, turning lightning into usable electricity. Neat trick, right? Only catch is that you need a planet like Voli where lightning strikes often enough to make it feasible. Guess how many of those exist? Ding! If you said 0, you're absolutely correct. So Generdyne has been in dire financial straits for years. Він вийде, Астар, обов'язково. Я в це вірю, я в цьому впевнений. Я буду стрімити його. Цікаво, Гаюс, цікава інфа доволі. А що таке взагалі провідна сітка? It's that hideous canopy over the center of the city that keeps the rich folks dry. Some folks around here call it the span. I think it's a massive eyesore, like some sort of a modern art piece gone haywire. You can't miss it. Just poke your head outside and look up. Я здивований, що вони все ще тут. You're not the only one. The only reason they haven't folded is because they charge exorbitant fees for power. I'm talking 2 or 3 times what it costs in New Atlantis. Та це взагалі трендець. Okay, now, on to round 2 of our little Це ж яка там ціна на твою електрику? Це трендець реально. Невигідне місто для проживання, взагалі невигідне. Корпорація Ryzen. Not even close. The answer you were looking for isn't another corporation. It's a person. It's good old Benny Bayou. That son of a bitch has a finger in every single pie and the sorry excuse for a city. Generdyne's no different. All off the books, of course. How the hell do you think Brayson Bayou got the job down there? It wasn't because of his good looks or smarts, I can promise you that. Так, все, жінка, давайте, мене вже задовбала своїми розмовами. Жінка передумала йти, коли мене побачили. Ну, правильно, боїться, все робить правильно. Бо я люблю лутатися, а в неї скриня в руках. Не дай Бог залутаю, останеться без лута. Так, народ, на сьогодні все, будемо закінчувати. Пора сьогодні стрім закінчувати. В цілому 2 години пограли, майже 2,5. В цілому непогано, я вважаю. Непоганий стрім був. На цьому всім дякую. Був радий провести цей стрім. Ні, Гаю, в жодному разі. Мені ніхто не платив, щоб я STARFIELD стрімив, ні. Я стрімлю і висловляю сугубо свою думку, долари тут не при чому абсолютно. Не може такого бути. На цьому закінчимо. Був радий провести цей стрім. Всім велике дякую за підтримку. Бережіть себе.
Гарного відпочинку, не хворійте. До завтра. Завтра планую стрім десь теж о 19, о 19:30. Думаю, ми вже до фіналу приближаємось в цій фракції, думаю, скоро пройдемо. Нарешті там скоро різня буде, і я зможу свою нову пушку випробувати. Я вже цього прям з нетерпінням чекаю.